всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про речі, які цікавлять чи не кожного громадянина нашої держави, власне, про економіку і що з нею відбувається. Гість програми сьогодні – доктор економічних наук Володимир Проскура. Доброго дня, пане Володимире. Доброго. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, що послужило темою для сьогоднішнього ефіру нещодавно, на центральних ресурсах, засобах масової інформації оприлюднили такий, скажімо, оптимістичний прогноз МВФ, в якому говорить про те, що якою буде економіка в найближчі 5 років України. І нібито ВВП зросте ледь не наполовину. Насамперед, що таке ВВП? Поясніть, будь ласка, доступно, щоб... тому що часто цими поняттями маніпулюють, а що вони означають, переважно більшість людей не знає. Ну, перш за все, поняття валовий внутрішній продукт, як таке, було введено в економіку, між іншим, нашим земляком, який виходить з України, довгий час проживав у Харкові, це Саймон Кузнець, от його прізвище, і за свої економічні дослідження в 1971 році він був удостоєний Нобелівської премії. В загальних рисах валовий внутрішній продукт означає, що це загальна вартість всіх вироблених на території держави продукції і послуг. І можуть його обчислювати як у національній валюті, так і у іноземній валюті. Для того, щоб порівнювати між державами, то, як правило, обчислюють у валюті, яка прийнята у світі, тобто у доларах. Ну, от, цей показник свідчить про те, наскільки економіка країни розвинута, тому що загальна кількість товарів і послуг, звичайно, буде більшою в тій країні, де більш ефективно працює економіка, де розвиток економічних відносин є на значно вищому рівні. На сьогодні Україна не займає лідируючих позицій по цьому показнику. І прогноз той, що за декілька років він збільшиться на 50%, ну, я б з деякою долею скептицизму віднісся до таких заяв, тому що останні роки свідчить про те, що валовий внутрішній продукт у нас зростає досить таки повільно. І ми ставимо за мету 4-5, зростання його не дотягує до 4-5%. Це, дай Бог, щоб 2-3% у нас десь ось так спостерігається. Звичайно, придумати можна різну цифру і заявити, що у нас зростання відбулося. Але я вважаю, що найкращим показником це є показник підвищення або зниження рівня життя населення. Ось ви згадали про те, що на рівні 3-4% так, зростає у нас рівень валового внутрішнього продукту. Що це означає для звичайних пересічних громадян? Тобто від цього в них стали більші зарплати, в них стали більші доходи, купівельна спроможність збільшилася? Ну, купівельна спроможність і доходи від валового внутрішнього продукту напряму не залежать, тому що заробітна плата, наприклад, бюджетників залежить від надходжень у бюджет. Непряма залежність є, так, в країні виробляється більше товарів, більше надходжень у вигляді податків іде у бюджет, звичайно, є можливості підвищувати заробітну плату. Але на сьогоднішній день наша країна зіткнулася із іншими, як то кажуть, проблемами. Ми в стані війни, так би мовити. Значна частка коштів, які поступають у бюджет, витрачається на переозброєння армії, на фінансування армії. От. І на даний момент часу ось є вже дані про те, який проєкт бюджету, Кабміном представлений у Верховну Раду, от, і зросли видатки як і на науку, зросли видатки як і на охорону здоров'я, зросли видатки і на оборону нашої держави. Але спеціалісти вже роблять зауваження, що на саму оборону видатки незначно зросли, тому що вони йдуть у сукупності із видатками на поліцію, з видатками на інші правоохоронні органи, які ну, зросли, але на оборону багато хто вважає, що зросли не в достатній кількості. Ось. Тому я думаю, що досить сильні будуть дебати у Верховній Раді стосовно того, статей бюджету і, зокрема, видаткової її частини. Дуже багато останнім часом говориться про те, що Україна ну, вже нібито домовилась про черговий транш від Міжнародного валютного фонду.
Чи можемо ми говорити про те, що наша країна перебуває в залежності від цієї структури? І що означає загалом для держави ось співпраця з такою структурою, як Міжнародний валютний фонд? Тому що, ну, чому питаю? Тому що це зараз нам повідомляють як досягнення, так? Ну, в принципі, так. Міжнародний валютний фонд – це досить цікава організація, яка надає кошти. Вона створена була в 45-му, якщо я не помиляюся, році. І в основному кошти валютного фонду спрямовуються на стабілізацію, в стабілізаційний фонд, тобто на золотовалютні запаси і на погашення витрат держави. Тобто відбувається перелив коштів на державному рівні. Ну, але цікавою є такий факт, що якщо держава співпрацює з Міжнародним валютним фондом, то перш за все Міжнародний валютний фонд ставить державі за умови скорочення витрат на соціальні потреби. Це і скорочення витрат на заробітні плати, на, ну, так як у нас, на субсидії, на пенсії. Це все є умови, які ставить Міжнародний валютний фонд. І вплинути на це Україна практично не може. Тому що Рада Міжнародного валютного фонду складається з багатьох держав. От, і якщо взяти, то кількість голосів, які належать США із загальної кількості голосів, це приблизно 16%. А кількість голосів, які має Україна, це 0,57%. Це дуже незначна частина. І впливати на прийняття рішень Міжнародного валютного фонду Україна як держава не може. Цікавим фактом є те, що Білорусь останнім часом, як поступає інформація, відмовилася від співпраці з Міжнародним валютним фондом. Я думаю так, і думаю, що я не помиляюся, що керівництво Білорусі не знайшло спільної мови з Міжнародним валютним фондом стосовно того, щоб знизити соціальний рівень життя населення. Наші ж керівники, як то кажуть, ідуть на ці поступки. Очевидно, що в цьому відіграє велику роль те, що наша економіка знаходиться в досить дуже скрутному становищі стосовно того, щоб своїми силами підвищити рівень життя населення. Тобто ця співпраця є вкрай необхідною, і без неї Україна не виживе економічно? Я думаю, що Україні варто, як то кажуть, диверсифікувати співпрацю з міжнародними валютними організаціями. І, зокрема, я от собі позначив, що Україна могла би співпрацювати, наприклад, із Міжнародною фінансовою корпорацією. Міжнародна фінансова корпорація дає кошти не тільки на потреби держави, на макроекономічному рівні, а зацікавлена в підтримці бізнесових структур. Співпраця з Європейським банком реконструкції і розвитку, який також звертає увагу на те, щоб підтримувати бізнесові структури. Ну і таке співробітництво, як Європейський інвестиційний банк. Ну, Європейський інвестиційний банк, він співпрацює в основному із державами, які є членами ЄС. Але можна, як то кажуть, апелювати тим, що наша держава вибрала прямий курс на співробітництво із Європейським Союзом, і навіть вже у Конституції у нас буде записано, що ми тримаємо прямо курс на ЄС. Я думаю, що в цьому плані наші дипломати повинні були б якось співпрацювати, щоб розширити співробітництво, ось, зокрема, із міждержавними такими утвореннями, які можуть кредитувати Україну. Повертати кошти доведеться, ну, грубо кажучи, фактично кожному з громадян України. Кожний з громадян повертати не буде напряму. Напряму, але опосередковано так. Це борги, які робить держава, але повертати її будуть безпосередньо громадяни. Ну, громадяни і є держава в загальній сукупності. Тому, звичайно, ті, хто приймають рішення про те, щоб брати запозичення і віддавати, тобто обслуговувати ці борги, напряму одразу ж залазять у кишеню наших громадян. Звичайно, спростити цю ситуацію може єдиний вихід – це активізація, активізація подій, які б пришвидшили розвиток української економіки, коли б у громадян стали зростати реальні їхні доходи. Не тільки номінально, як заявляється, що от у нас підвищиться заробітна плата, мінімальна заробітна плата. А про індекс інфляції ми говоримо,
якщо порахувати, то індекс інфляції практично з'їдає всі підвищення нашої заробітної плати, номінальне підвищення, то реальних доходів громадяни на собі не відчувають. І коли ми можемо прогнозувати про те, що реальна заробітна плата громадян в Україні виросте? Є якісь передумови для цього? Питаю вас як доктора економічних наук. Ви ж аналізуєте передумови, всю ситуацію? Передумови, я вважаю, що перш за все повинна бути якась програма. Їдемо поки. На сьогоднішній день я не зустрічав. Різні політичні сили говорять, що от у нас є така програма, інші кажуть, у нас програма виходу з кризи. Але як таку економічну програму наш уряд мав би розробити. На початку, як тільки, як то кажуть, відбулися події і прийшли до влади сьогоднішній кабінет міністрів, вірніше, розпочав свою роботу, якась програма повинна була б розроблена. Програма виходу з кризи, програма активізації економіки і так далі. Але якась програма повинна бути. Ми повинні на щось орієнтуватися. Загальні показники, які ми намітили, їх треба підкріпити тим, як саме ми їх будемо досягати. Тобто вона повинна бути і стратегія, і тактика досягнення тих або інших показників. На даний момент я не бачу цього. Ось ви згадували, що в проєкті бюджету на наступний рік є збільшені видатки і на оборону, і на охорону здоров'я частково, так, і на освіту, і на будівництво доріг. Але чи фінансово ці всі можливості підкріплені? Ну, чи надалі буде звідки брати ці кошти? Економіка працює. Кошти буде звідки брати, але чи в достатній кількості? Тому що в будь-якому випадку надходження в бюджет будуть. Але як саме буде розподілено уже співвідношення, якщо ми задекларували, що енну суму ми виділяємо на будівництво доріг, то, звичайно, пропорційно поступленням вона буде, може бути або більша, або менша. Це орієнтовні показники. Вони не підлягають обов'язковому виконанню. Все буде залежати від, знов-таки, інтенсивності, ефективності роботи економіки. Знову ж таки, повертаємось до того, що має бути якась програма, звичайно, на яку треба спиратися. Програма розвитку мусить бути. Пане Володимире, ось аби вже завершити власну тему прогнозів МВФ, зацитую вам статтю, що згідно з прогнозами МВФ у 2023 році ці показники складатимуть 4022 долари для України, зростання 50%, зараз 2,82, так? Але в той же час для розвинених країн цей показник складає 58 тисяч ВВП на душу населення. Тобто бачимо і тут величезна прірва, але це нам дають, як в Україні в половину збільшиться. Знову ж таки, що і чи реально відчують на собі громадяни? Чи ці фактичні показники, скажімо так, покращення, чи насправді вони є такими радужними? Чи є якісь певні речі, про які десь, можливо, ми не знаємо? Я думаю, що сподіватися завжди потрібно на краще. Чи досягнемо ми їх зараз сказати, я думаю, ніхто не може. Це прогноз. Знову таки, хотілося б зауважити інше, що, знаєте, як питають, і раніше питали, чи доженемо ми розвинені країни, хоча б європейські, або Сполучені Штати Америки. Ну, яка відповідь? Чому? Та тому що вони також не стоять на місці. І вони розвиваються. І те, що сьогодні є якийсь рівень життя, на який ми орієнтуємося, через декілька років це вже буде загально прийнятий рівень життя. Чи досягнемо ми його до того часу? Це залежить від темпів розвитку. А темпи розвитку у країнах з розвиненою ринковою економікою значно вищі. Тому якщо ми йдемо один крок, то країни з розвиненою ринковою економікою роблять за цей час два. Нам потрібно пришвидшити, інтенсифікувати нас у цій гонці за розвиненими країнами. На жаль, поки що ми цього не спостерігаємо. У зв'язку з цим люди що змінюють своє місце проживання. В Європі кращий, вищий рівень життя. Значить, люди намагаються переїхати туди, знайти роботу. На жаль, кращі на сьогоднішній день намагаються знайти там роботу і знаходять її, тому що підготовка наших фахівців, інженерів, лікарів, вона не є найгіршою, чи якоюсь навіть поганою. Багато хто на серйозному рівні працює і знайшли айтішники, інженери, лікарі, знайшли своє місце роботи в Європі, навіть в розвинених країнах. Рівень, який сьогодні ми спостерігаємо виїзду наших громадян за країну, тобто рівень міграції, є досить таки лякаючий, як на мене. На даний момент часу фахівці оцінюють по-різному. Ну, скажу так, великий досить розрив. Від 3 до 9 мільйонів
людей працює за кордоном. Звичайно, в різні періоди року ця кількість є різна. Пояснюється це сезонними роботами. Багато людей виїжджають на сезонні роботи за кордон, навіть використовуючи те, що паспорти, які зараз ми отримуємо і вільно можемо виїжджати за кордон, дають можливість людині 90 днів заходити за кордон. Звичайно, країни, які приймають наші громадян, вони, як то кажуть, законодавчо себе захищають, не дозволяють людям, які не мають трудової візи, працювати, ось, депортують людей. Але все-таки українці знаходять можливості. Але ці кошти вони несуть додому і вкладають в нашу ж таки економіку? Так, ці кошти вони несуть додому, але куди вони їх вкладають? Вони несуть у магазин і купують. Добре, якби вони купували українську тільки продукцію, але ви в магазині знайдете тільки українську продукцію. Взяти пересічного громадянина, що одягнутий наш громадянин, скільки на ньому елементів одягу вироблено в Україні. Я думаю, що дуже багато людей, на яких немає нічого українського. Все вироблено за кордоном. Отже, куди повертається знову ці гроші? Ці гроші знову повертаються за кордон. Бачите, замкнене коло таке виходить? Воно не замкнуте коло, його можна розірвати. Замкнуте коло в економіці немає замкнутого кола. Адже Україна має унікальні можливості для того, щоб виробляти сільськогосподарську продукцію чисту, без, ну, як тепер прийнято казати, без ГМО. О, в Україні унікальні можливості для цього зробити. В Закарпатті тим більше ці можливості є. Але ми не інтенсифікуємо чомусь виробництво в нас сільськогосподарської продукції, яка б могла йти на експорт. Звичайно, скажуть, що за кордоном також виробництво продукції. А екологічно чистої продукції ми втрачаємо свій шанс. Можливо, тому що немає впевненості? Ну, впевненість... Чи це боязнь інвестицій? Не знаю. Ну, власник, маю власних зароблених грошей у тут, аби щось починати. Звичайно, бізнесмени, як то кажуть, мають досить високий ризик, вкладаючи кошти у економіку України. Дуже багато зараз прикладів віджимання бізнесу, дуже багато прикладів створення штучних умов для бізнесменів, які не відповідають тим або іншим показникам. От створення їм таких умов, щоб вони не могли продовжувати свій бізнес. На жаль, переплітання бізнесу і політики в нас досить на високому рівні. Тому ось ця невпевненість якраз і виражається, що багато наших бізнесменів з задоволенням би вкладували гроші. Розмовляють з багатьма бізнесменами. Так, ми вкладували би гроші, але правила гри не повинні змінюватися. Вони не бачать стабільності. Не можна грати в карти, що сьогодні очко 21, а тут ми подумали і ви вирішили сказати, ні, вже 22. Так як? Ми ж домовилися, що 21. Ну, а я вирішив, вже, що сьогодні 22. Ну, правила гри не повинні змінюватися, повинна бути стабільність. Бізнес любить стабільність і тишину. Гроші рахуються в тишині. Добре, у економіці України чи передбачена колись ця стабільність, про яку ви говорите, де вже врешті були чіткі правила гри, так, що там... Ми будемо діяти так, там, так, там, так, якимись, ну, не знаю, мораторіями, меморандумами закріплені, але, знову ж таки, чи мають вони ціну і вагу, ці всі речі? Я розумію ваше питання. І всі, хто приходить до влади, ми з того починаємо. От, це передвиборчі гасла. Свої обіцянки, так. Що от ми наведемо, дамо стабільність для розвитку бізнесу. На жаль, в практиці відбувається все зовсім по-іншому. Тому сказати, що це відбудеться в найближчій перспективі, ну, немає таких поки що підстав. Ну і знову ж таки, повертаючись до того, що ми починали, до рівня доходів населення. Ми бачимо, що у прогнозі на наступний рік бюджет поки що закладає мінімальну заробітну плату на рівні 4200. Різні політики пропонують по-різному і підвищення значне. З іншого боку, виникає питання, чи не з'їсть інфляція ці кошти зразу. Як ми бачимо, коли підняли до 3000, виросли ціни. Бачимо зараз в останні 2-3 тижні, в останні місяці курс валют росте шаленими темпами. І 28 – це вже давно не дивина за долар. Я можу дати відповідь на цю. Як на мене, я ще раз кажу, це моє суб'єктивне бачення, що любе підвищення зараз мінімальних заробітних плат або заробітних плат, перш за все, повинно бути обґрунтоване.
не може бути підвищення заробітної плати без зростання продуктивності праці. Це умова, яка спостерігається у всіх економіках. І продуктивність праці повинна випереджати ріст заробітної плати. Зараз ми не спостерігаємо підвищення продуктивності праці. Ми можемо завтра сказати, що у нас 5 тисяч мінімальна заробітна плата. Встановити її. Знаєте, як в тому фільмі про свадьбу в Малиновці. На, беріть деньги, я собі ще нарисую. Намалювати гроші можна скільки завгодно. А чи будуть вони підкріплені товарною масою? Чи будуть вони мати купівельну спроможність, ви самі кажете, що інфляція у нас шалена, не там паралізує. Тому не виключено, а на 99%, що любе підвищення в даних, я ще раз підкреслюю, в даних економічних умовах інфляція з'їсть. Пане Володимире, якщо, власне, завершувати тему нашої розмови, тим, що ми починали із оптимістичних нібито прогнозів, згідно прогнозів Міжнародного валютного фонду, але, знову ж таки, вже повідомили населенню про те, що виростуть ціни на газ, це, відповідно, може потягти за собою зростання інших цін? Зростання цін на газ, відповідно, потягне зростання і всіх інших цін, тому що газ є складовою багатьох виробництв. Випікаючи хліб, використовуємо газ, відповідно, зростання ціни на газ збільшить собівартість хліба. Перевезення товарів на транспорті, який використовує зріджений газ, також підвищить, як то кажуть, ціну на перевезення. Інші види виробництва, це також, де є складовою газ, відповідно, це буде. Навіть опалення у тих підприємствах, це також лягає у собівартість продукції, тому підвищення ціни на газ викличе здорожання багатьох товарів. От. Ну, а ринкова ситуація каже, що якщо зростання одних товарів відбувається, то, відповідно, вже інші підтягуються під них. Ну, що кажуть фахівці, економісти, ось, власне, як ви, так, реально, які прогнози на найближчий час? Тому що ми чуємо дуже багато від різних політичних сил, різних, часто, суперечливих рішень, суперечливих думок. Як зовсім не заангажована людина, так, як фахівець, яка і працює в цій галузі, що скажете закарпатцям на сам кінець? На сам кінець можна сказати те, що, звичайно, банальна фраза, але надія повинна помирати останнє. Економіка України ще не розтратила весь свій потенціал. І цей потенціал величезний. Я ще раз повторюю, я вже говорив, що програма виходу України з кризи, програма розвитку української економіки, вона повинна бути доведена до всіх громадян, щоб можна було оприділитися, що ж ми розвиваємо, які підтримка інвестиційного процесу. Основне це те, що потрібно залучати не тільки зовнішні інвестиції, а внутрішні. Люди мають на руках величезну кількість грошей. Недовіра до банків не дає людям внутрішнього, як то кажуть, бажання нести ці гроші і в банківську систему, щоб вони приймали участь у розвитку економіки. Кожен десь їх там вдома тримає, десь на якихось в банках, але не в тих, а в трьохлітрових банках. Гроші повинні працювати. Гроші, які лежать заморожені, вони не приносять ніякої користі. Довіра до банківської системи, її потрібно відроджувати. Потрібна гарантія держави, але гарантія не просто на словах, а гарантія дійсно держави, що якщо ви вкладаєте кошти в економіку, то держава гарантує. На сьогоднішній день у людей підірвана ця гарантія держави. Але я думаю, що роботи не початий край, і яка б не була влада, вона повинна в першу чергу розпочати все з підняття економіки. З активізації економічних процесів, інтенсифікації економіки і визначитися в тих пріоритетах, які для нас самі головні. Потрібно визначити ті проривні галузі, вкладаючи в які вони потягнуть за собою і інші галузі економіки. Тоді лише можливий вихід із кризи. Любими балачками і тим, що ми будемо брати все нові і нові транші, від Міжнародного валютного фонду. Таким чином ми не вийдемо із ями, в яку ми скочуємося все більше. Ну, ще таке невеличке запитання. Власне, нам говорять про те, що ситуація у 2012-2013 році була вкрай катастрофічна, потім ще війна, і зараз ніби є певні прориви. Вони реально спостерігаються? Ці прориви? Ну, ви запитайте пересічних громадян. Хоча б зі 100, скільки людей. Я так бачу, ви робили опитування. Хто сказав, що відчув прорив? Можливо, вони десь є, ці прориви. Але чи відчувають це на собі громадяни?
Я поки що не можу сказати, що в нас є прорив десь у якійсь галузі. Навіть сільське господарство, і то вже, вибачте, із Саудівської Аравії вкладають гроші у купівлю великого агрохолдингу. У мене складається таке враження, що українці втратили свою здатність вирощувати хліб. Держава, яка має такі історичні коріння і щось трипілля, ми вирощуємо хліб чуть не перші в Європі. На сьогоднішній день ми не можемо це профінансувати. Ну, якісь парадокси, абсолютно. Незрозуміле, наприклад, для мене. Очевидно, там грають роль якісь вже не економічні, а зовсім інші чинники, які впливають на розвиток нашої держави сьогодні. Але все ж таки, як ви кажете, варто сподіватися? Сподіватися завжди варто. Завжди варто сподіватися. Дякую вам. Дякую вам. Це був доктор економічних наук Володимир Проскура. Говорили ми сьогодні про реальний стан речей в економіці України і про те, що надія все-таки є, тому не забуваймо, що все в нас буде добре. Побачимось.